22 жовтня цієї неділі у всьому світі люди активно звертають увагу на тих, хто має певні проблеми з мовленням, такі як заїкання. Сьогодні до нашої студії завітає ранковий експерт, з якого поговоримо про те, як поводитися, як і що робити тим, хто заїкається, незвичайно ж, як батькам допомогти своїй дитині, яка, на жаль, заїкається. Далі у нас ранковий гість. Отже, радий представити нашу ранкову гостю, з якою поговоримо далі. Ірина Лисенкова, кандидат педагогічних наук з корекційної педагогіки, професор кафедри психології та спеціальної освіти. Доброго ранку вам. Доброго. Дякую, що ви з нами. Отже, сьогодні поговоримо про заїкання. Насправді тема вельми водночас і цікава, і проблематична для тих, у кого все ж таки діти або ж хто заїкається. Якщо говоримо про заїкання в межах України чи світу, наскільки це глобальна проблема і якою є статистика? Я скажу так, що ця проблема дійсно є, і вона є дуже складною, тому що в логопедії взагалі заїкання є одним із найскладніших порушень, незважаючи на те, що начебто ми звикли вже до нього його бачити. Статистика говорить все ж таки про те, що зараз кількість дітей збільшується заїканням, і це дуже впливає на психологічний стан, в першу чергу, батьків, тому що це порушення видно відразу у дитини, і це їй заважає будувати діалоги з іншими людьми. Ну і зрозуміло, що ця проблема дуже впливає на психологічний стан дітей, але вже більш в старшому віці, особливо це в підлітковому віці. Коли з'являються певні комплекси вже да, з однолітками. Так, коли вони дивляться на те, як однолітки реагують на них, особливо протилежної статі, і в цьому процесі, звичайно, вже йде емоційне напруження. Якщо ми говоримо про маленьких дітей, а що може слугувати причиною того, що у дитини заїкання? Які можуть бути перші причини? Взагалі причин дуже багато, починаючи від генетичних причин, да, спадковість наша, нікуди ми від неї дітися не можемо. І сюди також входять різноманітні причини, які виникають, чинники, які виникають під час внутрішньоутробного розвитку, під час постнатального розвитку. Тобто, якщо говорити да, для глядачів, найголовніше – це перші півтора року життя дитини. А тому що тут можна, скажімо так, батьки, рідні, ті, хто спілкуються, контактують із дитиною, що вони можуть зробити не так, що потім дитина буде заїкатися? Ну, скажімо так, да, в першу чергу, що їм потрібно зробити так? Потрібно правильно спілкуватися з дитиною. Оці наші різноманітні сюсюкання, да, оці уйдю-уйдю, це теж дуже впливає на дитину і негативно впливає. Особливо дитина бабусі, дідусі, мову да, вона повинна чути нормальну мову, таку мову, якою ми спілкуємося зараз з вами. От ще що, це в першу чергу, в другу чергу виключити двомовність в сім'ї. Знаємо, що є у нас сім'ї, які спілкуються російською мовою, сім'ї, які спілкуються українською мовою, є батьки, які спілкуються різними мовами, є так званий суржик, і його треба виключити, да? Тобто мінімізувати в спілкуванні з дитиною, тому що дитина, коли це чує, вона ще не може точно зрозуміти, яке саме слово їй потрібно вжити в конкретній ситуації. І отут може виникати у неї напруження. Оці стоп якісь, так? Да. У неї можуть бути напруження, це ж зрозуміло, що напружене судомне, да? Тобто м'язи у нас скорочуються і не дають можливості дитині висказатися. Так звано. І тому потрібно з нею спілкуватися так, як ви хочете, щоб вона спілкувалася з вами. До речі, якщо говоримо про двомовність, тому що часто чув від спеціалістів, що варто в родині там спілкуватися, наприклад, українською, англійською, тоді дитина краще буде сприймати ці мови. З якого віку тоді варто починати, коли це вже дитина буде свідомо робити? Взагалі, якщо говорити про іноземні мови, так, у нас зараз дуже популяризовано. Це раннє включення дитини в іноземний простір. Але, якщо говорити з точки зору нейропсихології, то все ж таки краще з 7-річного віку застосовувати до неї іншомовний простір. Тому що у нас до 7-річного віку формується права півкуля головного мозку. Права півкуля головного мозку відповідає за емоційний стан дитини. І тобто потрібно її насичувати враженнями в цей час. А не пригнічувати. А не, скажімо так, точними знаннями. Тому що вивчення мови іноземної – це є точні знання, які потрібно зазубрити. І тому з 7-річного віку, коли починає вже в дію вступати ліва півкуля, потрібно все ж таки в цьому віці звертати увагу на іноземний простір і насичувати точними знаннями дитину. Якщо говоримо про лікування заїкання, оскільки лікується все ж таки, то залежно від віку, коли починаємо лікувати, яким буде термін і, звичайно ж, які прогнози?
Взагалі, якщо говорити про вік, то потрібно розуміти, що заїкання найбільше проявляється з 2 до 4, коли дитина починає активно говорити в цей час. І в цей час потрібно дуже серйозно звертати увагу на мовлення цієї дитини, да, скажімо так, вашої дитини. Якщо ви побачили у дитини, або вам здалося, да, що вона заїкається, відразу, скажімо так, паніку включати не потрібно. Тому що, можливо, в дитини індивідуальне становлення її мовлення зараз відбувається таким чином. Якщо це там один день, два дні, то це нічого страшного. От коли вже процес затягується, наприклад, ви бачите, що вона постійно в ось цьому місці затинається, ось тоді вже потрібно звертатися до логопеда. Але не потрібно з цим також зволікати. Тут повинна бути золота серединка, якщо можна так сказати. І якщо ви в ранньому віці звертаєтеся, от саме з 2 до 4 років, то приблизно десь 4-6 місяців буде тривати курс лікування, якщо можна так сказати, ось в таких межах. Але все це теж індивідуально, тобто ви не можете прийти до логопеда і вимагати від нього, щоб він за 4 місяці скоригував мовлення вашої дитини. Якщо говоримо про дорослу людину, два варіанти в нас, я так розумію, може бути. Це коли запущена була стадія в дитинстві, тобто батьки не звертали на це увагу, думаю, ну, як пройде з часом. Другий варіант, це коли доросла людина починає заїкатися, і що може знову ж таки стати причиною? Взагалі, от якщо говорити про заїкання, то це єдине логопедичне порушення, яке в собі має психологічну основу. Тобто першою основою все ж таки є психологічні проблеми. І точно так же у дітей дошкільного віку точно теж може бути і в дорослих людей. В дорослих людей зрозуміло, що цей процес затягується надовше, тому що людина вже звикла до того, як вона спілкується, і вона вже звикла до реакції на своє спілкування. Тобто вона вже до цього відноситься або нормально, або негативно, або позитивно, але вона вже до цього звикла. Да? І це все відбувається вже на рефлективному рівні. Тобто вона вже на автоматі знає, що, наприклад, там на слові казка вона буде запинатися на ка. Тобто вона на автоматі вже приймає артикуляційну позу, таку, яку вона приймає. Да, в своєму мовленні. І тому процес затягується. Зрозуміло, що з дітьми, з людьми старшого віку, він легший цей процес в тому плані, що люди можуть самі контролювати своє свідомо мовлення. Вже працює, да, свідомо працюють. От саме свідомість включається в підлітковому місці, після кризи підліткового віку, десь приблизно з 13-14 років. І тут найголовніше людині почати самою себе чути. Тобто, да, начебто ми включаємося з боку і самі чуємо своє мовлення. І потім ми починаємо вже себе коригувати в цьому процесі. І зрозуміло, що для дорослої людини цей процес затягується на більш тривалий період часу. Все залежить від людини. А ще, якщо говорити про причини, да, чому в дорослому віці виникає. Взагалі, потрібно розуміти, що якщо в дитячому віці виникало заїкання з 2 до 4, то воно має, скажімо, таку тенденцію повторюватися у кожній віковій кризі. Тобто це криза 7 років, підліткова криза, криза 18 років і криза середнього віку. Як тобто бути воно з реакціями на це? Знову ж таки, кожен раз звертатися до спеціалістів, чи тут уже той варіант, коли воно саме пройде? Ну, скажімо так, воно саме не пройде. Це 100%. Але до спеціалістів можна теж не звертатися, тому що у вас вже є позитивний досвід. Тобто ви знаєте, як корекції. Так, ви вже знаєте, як. Якщо ви з цим самостійно не справляєтесь, звичайно, або ви знаєте, що у вас не вистачає часу на самостійне справляння, да, тому що наше життя зараз є дуже швидкоплинним, вам потрібно звернутися до спеціаліста. До речі, ще повертаючись до теми психологічних блоків, пам'ятаю, що зі своїх шкільних років в Малій академії познайомився з хлопцем, який теж заїкався, і в нього була така мотивація, що в нашій сім'ї всі чоловіки по чоловічій лінії до 25 років заїкаються, а потім це проходить автоматично. Тобто він вже себе так налаштував, я не знаю, чи то справді так, чи то як він зараз, коли йому вже 25, реально не заїкається. Як бути з цим? Це реально може бути така спадковість, пов'язана з віком, чи це більше психологічний блок? Це більше психологічний блок, тому що це можливо навіть, знаєте, тобто нав'язали йому, він такий автоматично раз. Ні, йому нав'язали, скажімо так, дорослі, да, батьки нав'язали і так далі, і вони вже самостійно до цього відносяться спокійно, і при ньому коли обговорюють його проблему, говорять, от тебе до 25 років. І ви знаєте, що у нас психологія має таку здатність, да, скажімо так, люди і від раку лікуються, да, коли самі себе налаштовують звичайними вітамінками, це і так далі, і тому подібне. Це, звичайно, не підтверджені факти, тобто це не науково, але є такі у нас блоки, коли ми можемо самостійно себе до чогось змушувати, да, налаштовувати самостійно себе. Якщо говоримо все ж таки про вправи, так, про той позитивний досвід перший, то які вправи необхідно робити людям, які заїкаються, для того, щоб скоригувати своє мовлення, для того, щоб воно вже було без заїкання?
Ну, взагалі, зараз у нас дуже мало приділяється цьому уваги, але для заїкання це працює 100%. Це так звана логоритміка, логопедична ритміка. Це поєднання співів, танців і декламування. Угу. Тобто, коли дитина одночасно, ці всі процеси, це все відбувається під музику, тобто дитині дуже легко в цей процес входити, да? Тобто вона собі співає, вона собі танцює, і таким чином вона, ну, вперше, да, в заїканні потрібно і дихальну гімнастику mm-hmm. застосовувати, і артикуляційну гімнастику. Коли дитина співає, да, вона застосовує дихальну гімнастику, тобто вона вчиться. Тобто, по суті, вчиться, да. Яскравий приклад, ті ж самі брати Меладзе, Костянтин, українці, mm-hmm. які співаючи не заїкаються, да, говорячи, да, заїкаються. Ну, вони співаючи не заїкаються, тому що вони розтягують. І угу. оцей судомний процес скорочення, він просто, да, розтягується. До речі, під час мовлення теж чув таку пораду, що треба думати, немовби ти проспівуєш, і тоді заїкатися, да, не будеш. Теж, да, можна? Так, да, да. Оце все логоритміка. Угу. Тому що, да, поєднання співів, декламування і танців під тож, музику. Люди, якщо у вас є заїкання, у вас є шанс стати неймовірно талановитою людиною, ви можете і навчитися танцювати, і співати. Треба позитив шукати у всьому, як, да, так би мовити. А якщо Якщо говоримо про батьків, які хочуть допомогти своїй дитині в тому, щоб не заїкалися, що робити їм, як себе поводити, ну і, звичайно, тим, хто поруч, теж, яка має бути поведінка. Так як це психологічна основа, да, логопедичного порушення, в першу чергу потрібно створити психологічний комфорт дитині в цих умовах. Не потрібно її постійно пригнічувати тим, що вона заїкається. Взагалі, от в логопедії існує такий принцип. Чим більше ми звертаємо увагу на порушення, тим швидше ми коригуємо це порушення. В заїканні це не працює. Чим менше ми звертаємо уваги на заїкання, тим швидше коригується процес заїкання. Тобто менше звертати на це уваги. Але, да, можна сказати, так тоді сам виговориться, нащо взагалі на це все звертати акцентувати увагу. Да, акцентувати увагу. Потрібно таким чином акцентувати увагу, щоб дитина не розуміла, що ви. Не потрібно постійно її за це сварити, не потрібно постійно її змушувати говорити правильно. Угу. А от, скажімо так, підштовхувати її до того, щоб вона самостійно це ну, мабуть, свій власний приклад у правильності вимови теж має бути. Так, як я сказала на початку, да, обов'язково це правильне мовлення в сім'ї. Для того, якісь щоб було... ігрові моменти із розряду, не знаю, скоромовки разом, як гру, або ще щось, це теж можна використовувати? Це треба використовувати. От для батьків, скажімо так, декілька лайфхаків від вас, що батькам треба робити? Ну, взагалі, зараз є така чудова річ, як інтернет і Google, там цих скоромовок дуже багато є, але батьки повинні розуміти, що є скоромовки і є чистомовки. Це різні речі, і потрібно все ж таки з дитиною, яка заїкається, використовувати скоромовки, тому що чисто вона вже говорить, да, вона ці звуки вже промовляє. Скоромовки потрібно використовувати. І, звичайно, я ще раз зупиняюся на тому, що більше співайте з дітьми. Отож, домашні караоке, якщо у вас, да, його ще пісні немає, то заводьте таку класну, да, штуку і співайте всі разом вечорами. Ось так, такі поради для тих, хто заїкається. Найголовніше, друзі, всі ми, якщо є поруч людина із подібним дефектом мовлення, сильно акцентувати увагу на цьому не треба, тому що це вже психологічний певний блок. Пам'ятаємо про те, що здоров'я цієї людини залежить і від нас також. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую.